Це історія, що трапилася якось із китайцями, з утікачами, що живуть на автостанціях. Якось ми з Дімою їхали на Львівський форум видавців. Ну, власне, у мене не було квитка, була депресуха. Я кажу, Діма, я не поїду. Кажу, чувак, я не поїду. Діма каже, в мене є один квиток в купе. Їдь ти. Я кажу, ні, Діма, це твій квиток, у мене немає бабла, мене депресуха, я не поїду. А Діма каже, ні, чувак, їдь. Я кажу, добре, я поїду, якщо поїдеш ти. А Діма каже, ну я подумаю. Я кажу, ні, навіть не думай, якщо ти не поїдеш, я не поїду. І врешті ми заходимо в поїзд. Ми знайомимося з провідницею. Ми домовляємося з нею. Вона каже, ребята, без проблем, ви такі класні, їдьте на одній полиці в купе. Ми сідаємо на одну полицю в купе. Поїзд починає їхати. Вона до нас підходить і каже, 250 гривень. Ми їй кажемо, блядь. Ну, зрештою, здається, 150. Але вона робила це так. Ну, скільки дасте? Ну, 120 дати було незручно, тому дали 150. Власне, ми спали з Дімою? Ну, ні, ми не спали з Дімою. Ми до ранку, поїзд прибував о 6-й ранку, ми до 4-ї говорили, п'ючи чай з Дімою металевою кружкою, яку він завжди возить з собою. І чай, до речі, теж Діма. Діма, крутий чай був. Ось. А потім ми пішли спати. Я кажу, Діма, ну треба поспати. 2 години дербова, типу завтра там виступився ця херня, а Діма каже, ну йдемо. Ми пішли, а полиця виявилася не такою великою, як здавалось на перший погляд. Ну, власне, ми лягли. Спина до спини. Поспали рівно годину. Я кажу, Діма, ти не хочеш повернутися на інший бік? Діма каже, хочу. Ми встали. Діма ліг на моє місце, на мій бік. Я ліг на його місце. І, власне, так ми поспали ще годину, поки не приїхали у Львів. Так от, Діма, я вже присвячував цей вірш тобі. Ось я ще раз його присвячував. Власне, це вірш ні. Це дуже лірична штука, яка, ну, мені багато чого там означає, означало, неважливо. Але просто мені хочеться присвятити Діму, тому що ми реально з ним спали разом. На одній полиці. Чорт, він коротенький. Я пам'ятаю те, як пахне твоя шкіра похмурістю. Перечуття розлуки і безпечне відчуття довіри. Кімната, простір, світло, жодних звуків. Ти знаєш, скільки важить кожне слово. Ти не говориш, тільки руки. Діма, дякую тобі за чудову компанію в більшості наших поїздів. Після такої веселої пісні я хочу заспати дуже веселий вірш. Ну, це типу так. Жабка! Жабка. Ква-ква. Час в дрімоті вже так надоїло у своєму болоті. А знаєш, я тебе не розумію, у цьому світі буває так спекотно, у цьому тривожному житті буває так самотно. Я розбиваю на шматки стомлені лапки, що вона мріє, ніхто не знає. Видно, вона сумує, мовчить і тільки крилами політ керує. Знаєш, я тебе розумію, у цьому світі буває так спекотно, у цьому тривожному житті буває так самотньо.
розповісти сам нічого не вміє. А знаєш, я тебе не розумію, у цьому світі буває так спекотно. У цьому тривожному житті буває так самотньо. Я розриваю на шматки стомлені лапки. Ква-ква. Ква-ква. Ква-ква.